На чергове засідання виконавчого комітету було винесено 9 проєктів рішень. Члени виконкому розглянули питання виплати допомоги на поховання та надання одноразової матеріальної допомоги жителям міста та особам, що тимчасово проживають в Смілі, які опинилися в складних життєвих обставинах. Також проголосували за порядок передачі благодійної гуманітарної допомоги на період дії воєнного стану в Україні. Територіальна громада міста Сміли отримає гуманітарну допомогу. Проєкт цього рішення розроблений з метою подальшої передачі, обліку та звітності стосовно цієї гуманітарної допомоги. Вона надається, мета – це здійснення соціального захисту мешканців міської територіальної громади та внутрішньопереміщених осіб, які прибули з інших областей, де ведуться бойові дії. В робочому порядку погодили місце розташування тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності. Дане рішення підготовлено на підставі звернення ФОП Придаченка Михайла Віталійовича, який має намір розмістити тимчасову споруду на провулку Тараса Шевченка біля будівлі номер 1. Тимчасова споруда для продажу продовольчих товарів загальною площею 30 квадратних метрів. Хочу зауважити, що це місце вже було раніше погоджене, суб'єкт господарювання своє право не використав, просить по-новій погодити місце. Прийняли рішення про встановлення тарифів на платні медичні послуги Смілянської стоматологічної поліклініки. Розглянувши звернення стоматологічної міської поліклініки від 06.03, пройшло тарифну комісію, зауважень після оприлюднення протоколу не було. З детальним порядком денним та прийнятими рішеннями виконавчого комітету можна ознайомитися на сайті Смілянської міської ради.